Гришко, я чув, що твоя дівчина знов за туманом переспала. Так це, пане, отам в тих кущах зловив їх, а вони зажималися. Так я тому отаману яйця одрізав і сказав, що більше не приходив. Він сказав, бажання вже немає. То правильно є. То давай всіх дівок тут у селі виріжем та виїдем. Спочатку виїдем, а потім виріжем. Why you?